Ці кадри вистраждані болем. Родина Дмитра на кілька днів приїхала до рідного Херсону. Ані обстріли, ані ворог, що поруч, не згасили бажання побачити дім. Місто герой Херсон, і ми у Херсоні. У переддень дня міста, узявши коротеньку відпустку, Дмитро хотів привітати його особисто. Рідне місто Херсон, вітаємо тебе зі святом, з Днем міста. Ти вистояв і вистоїш. Самий рідний, самий любимий город. Про рідний дім чоловік говорить лише із усмішкою. У Херсоні Дмитро працював заступником керівника сектору реагування патрульної поліції. Ситуації були різні, каже правоохоронець, із ризиком для життя і кумедні. Гнали за порушниками в Скадовські. Гналися тоді, як пам'ятаю, на Мазді ще 6-й взвод супроводу був. Гнали за порушником і при повороті невеличком нас занесло, крутонуло так добре. І ця Мазда, всі 4 ската розулися. Тоді порушника доганяв вже інший екіпаж. І ми стали, і порушника не догнали. Дуже було бідно. Машина все ціла була, тільки всі резини всі розулися з дисків. Оце запам'яталось мені на все життя, запам'ятається. І ручка в мене осталась в руці, оце що держаться. Та широкомасштабне вторгнення росіян змінило усе. Цю ніч в 3 часа ночі подзвонив командир, сказав збір по тривозі, всім прибути райвідділок. Я жінки тихенько сказав, кажу, я поїхав. Зібрали на всіх, вооружили, всім зброю подавали. Далі було нестерпно, звісно. Вони тримали оборону кілька діб, та згодом стало зрозуміло, сили не рівні. Ворог сунув у глиб міста, бої точилися на Антонівському мосту. З'явилися і зрадники. Ті, хто залишився вірним Україні, змушені були або евакуюватися, або переховуватися. Саме так вчинив Дмитро, хоч і розумів, за ним можуть прийти. Розшукували колег багато, приїжджали на Уралах. По 10-15 чоловік по адресам шукали, де вони, співробітники, хто дільничим працював, хто когось словили. І казали, давайте співпрацюємо, вам день-два на роздуми, і ми по вас приїдемо. Тоді сотрудники бігом переїжджали на другий адрес, або виїжджали, якщо була така можливість. Так само і я, ночами не спав. Ні днем, ні ночі. Стоїш біля дверей і ждеш, поки хтось постукає, або під'їде якась машина. Ну це вже не життя. Так Дмитро протримався до квітня, а потім вирішив виїжджати. Через Снігирьовку, вже Олександровку були закрили. Колони були неймовірніші. 5 ранку встали і не виїхали. В 6 вечора ми повернулись назад, бо попали під обстріл і вернулись назад додому. Через 2 дні знову була друга спроба. Виїхати нам пощастило, ми виїхали. Із собою чоловік все ж зміг вивезти посвідчення. 9 кругів ада, я так їх називаю, 9 блокпостів. Бурята, чеченці, оце все переривання всіх багажників, тебе. Вивіз тільки одне посвідчення. І то жінка заховала. Виходить, як ми виїжджали, то вона вже була на 9 місяці вагітності. Родина доїхала до Одещини, там і народився другий синочок. До Вінниці не доїхали, в Одесі родили, так що у нас другий син, Адісід, родився в Одесі. О, ще ми недільку побули, поки жінка в себе прийшла, і потім вже приїхали у Вінницю. Відтоді Дмитро працює у поліції Вінниччини. До нового місця служби вже звик. Поліцейський каже, щиро вдячний за допомогу і підтримку. Такі люди гарні. В Вінниці багато хороших людей. На роботі в Вінниці так зустріли, ну, взагалі класно. Начальник наш віддав всю свою форму, кросовки, пояс, все своє подавав мені, бо нема ж нічого. Та мрія, зрештою, повернутися додому його не полишає. Якщо вертатися вже, то вертатися разом з сім'єю. Якщо освободять, я думаю, в скорому часі, то повернемося додому, будемо піднімати Херсонщину заново, встановлювати, будемо старатися. А поки він із захопленням розповідає про красу рідного краю, яку має побачити кожен українець. Ті ж Олешківські піски, ту ж Асканію Нову, який заповідник. Ми там були багато раз. Ну, це красота. І зараз як дивишся, що там те горить, те там перерили, як вони уничтожаються, то дуже, дуже болить. Юлія Курчевська, Влад Курчевський. Подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.